Привіт! Продовжуємо тему природи та пікніків. Виїжджати на пікніки з батьками – це, звичайно, класно, але завжди хотілося піти на природу або кудись в похід саме зі своїм класом. В нашій школі дуже любили влаштовувати змагання з орієнтування на місцевості та виживання в дикій природі. Спортивні змагання проходили між 9, 10 та 11 класами. І кожному класу видали аркуш з завданнями. Першим завданням було знайти по карті галявину, підготовлену для нашого класу. Потім встановити там намет, розпалити багаття та приготувати їжу на вогнищі. За правильністю виконання кожного завдання мав слідкувати наш фізрук та виставляти бали кожній команді. Забороняється лізти в річку та стрибати через багаття. За порушення правил буду знімати бали. Отже, всі класи зібралися біля школи і звідси повинні були стартувати. Нарешті справжній похід! Так, чого стоїмо руки в брюки? Беремо рюкзаки, воду, дрова та несемо. Ми що, все це на собі повинні тягти? А підвезти чимось не можна? Таксі в дикій природі не їздить. Ходімо. Я схопила невеличкий рюкзак, думала, він легкий, а виявилося навпаки. Ви що, туди каміння наскладали? В цьому рюкзаку була картопля, яку ми повинні були там приготувати, та консерви. Ну що ж, довелося нести. Йшли ми, довго йшли, чи може мені так здавалося, та нарешті знайшли свою галявину. Це що, дика природа? З дикого тут лише комарі. Ще вужики є. Вужики? Так, дівчата йдуть збирати гілочки для багаття, а хлопці лишаються встановлювати намет. А можна я теж буду намет встановлювати? А то гілочки так на вужиків схожі. Добре, тримай. А хоч хтось знає, як його встановлювати? Ну, десь же має бути схема. Ні тобі схеми, ні погуглити тоді не можна було, бо мобільного інтернету ще не було. Крутили ми той намет і так, і сяк, ледве встановили. Хоч і повільно, але якісно і без травм. А з інших галявин постійно було чутно: «Ой, мій палець!» І шкільна медсестра така: «Біжу!» «Ай, болить!» «Біжу!» Так і бігала вона від класу до класу, а до нас ні, бо ми молодці. І за це завдання наш клас отримав найвищий бал. Поки ми встановлювали намет, інші дівчата вже встигли назбирати купу сухих гілок. Хлопці почали розпалювати вогонь, а нам з Нюткою дали завдання загортати картоплю в фольгу для запікання на вугіллі. А де сало? Де воно? Для картоплі ж брала. Таке в синьому пакеті було? Ні, не бачив. Крім картоплі, тепер же без сала, ми збиралися смажити сосиски на вогні та робити бутерброди з паштетом. Бутерброди зникали зі швидкістю світла. Ми не встигали паштет намазати, як їх одразу ж з'їдали. А де ваша їжа? Як я повинен вам бали виставляти за це завдання? Чекайте, зараз будемо сосиски смажити. Ми взяли гілочки, накололи ними сосиски і всілися навколо багаття. І це був найкращий момент за цілий день, бо ми вже нікуди не поспішали, сиділи, відпочивали, смачненько їли і грали в гру «Що влізе в 3-літрову банку» на букву «С». Слон. Слон не влізе в 3-літрову банку. Тоді сосиска. Тільки не видудлюйте всю воду. Нам ще багаття чимось залити треба перед тим, як йти. Ваня, чув? Не видудлюй воду. Ой. І де тепер воду брати? Он в річці, зараз наберемо. В воду лізти заборонено. Якщо фізрук побачить, точно бали зніме. Не побачить, ми швидко. Він видерся на камінь біля води і присів набирати воду, а ми з Нюткою слідкували, чи ніхто не йде. Щось мені це не подобається.
І не дарма, бо не встигла я оком кліпнути, як Ваня вже у воді сидить. Як він там опинився, я так і не зрозуміла. Звичайно, там було не глибоко, але ж штани в нього вже мокрі. А якщо фізрук побачить, оце нам влетить. А може скажемо, що ти води надудлився і надзюрив у штани? Дуже смішно. Ну добре, стій тут. Нютка побігла до однокласників, взяла в когось олімпійку, Ваня зав'язав її на поясі, а штани підкотив як шорти, щоб їх майже не було видно. Взуття теж було мокре, але це було непомітно, бо воно було чорне. Усі класи збираємося, гасимо багаття та йдемо додому. Результати змагань будуть оголошені завтра. Всю дорогу додому ми з Нюткою з усіх боків закривали Ваню, щоб ніхто не здогадався, що він впав в воду, і у нашого класу не забрали бали. А наступного дня у змаганнях по виживанню в дикій природі перемагає дружба. Тьфу ти! Даремно старалися. Зате класно провели час.